Часто люди самі собі шкодять, адже засмічуючи та захаращуючи все довкола, забувають про наслідки, від яких самі і страждають. У Хусті місцеві потічки давно бажають кращого. Туди роками скидували різний непотріб і навіть фекалії. Це людський фактор. Їх не чистили десятиліттями. Це питання влади. У нас теж є багато проблем в цьому плані, бо це проблема, яка накопичувалася роками. Але на сьогодні, на сьогоднішній день я хочу проконстатувати той факт, що ми вже за 4 місяці поточного з року зробили повністю прочистку, ну, в Хусті називають Лаковець, називається ще одна Чинчарка, це нашими силами, нашим підприємством міським, де було повністю зроблено прочистку, забрато багато намолу, багато мусору, який накопичувався роками. І ці дожді, які відбувалися останнім часом, нам дають віру в те, що більш-менш тут наведений порядок. За потічок Млиновиця також взялися цього року. Окрему його частину вже прочистили. Місцеві пригадують, як було до проведеної тут роботи. Кажуть, при інтенсивних опадах дана проблема була найактуальнішою. Люди, котрі, наприклад, йшли пішком, доходили до цього, треба було або таксі визивати, або коні нанімати, або перейти оцю частину дороги, бо вона була повністю залита. Часті дощі зазвичай призводять до підвищення рівня ґрунтових вод. Люди, певно, забули про паводки і захаращили і водовідводи сміттям та будівельними матеріалами. А таке явище часто спричиняє аварії, коли для прочистки задіюють не лише лопати, а й спеціальну техніку. Однак і зношеність дренажних труб – теж вагома причина окремих підтоплень. Дренажні системи ми виділили 450 тисяч гривень, це майже півмільйона, і ми закладаємо свою долю у каналізування із польського гранту, там обов'язково наша частина повинна бути, це близько 1,5 мільйона гривень. Це мала цифра для такої роботи, бо набагато легше зробити водопровід, набагато легше зробити лівньову каналізацію, чим зробити хоцфекальну каналізацію. Щодо каналізування в Хусті, то, за словами міського голови, має відбутися так звана революція у цьому питанні. Ми зараз потужно робимо 25 вулиць міста Хуста для проведення хоцфекальної каналізації. За останні 30 років ми цього не робили. Другий момент, який я хотів би проінформувати телеглядачів, що ми зараз маємо угоду із польським містом Леско, з яким ми працювали по водопроводу. Ми зараз плідно працюємо з поляками. Я надіюся на отримання гранту около 500 тисяч євро. Крім того, наразі міська влада веде перемовини з фінами, котрі готові інвестувати кошти в Хустський водоканал, що дозволить модернізувати тамтешні очисні споруди. Завершаємо розробку проектно-кошторисної документації по новим очисним спорудам, бо якщо ми проканалізуємо ці 25 вулиць, то ці існуючі вони вже не зможуть, вони вже зараз не справляються. Чимала і доволі затратна робота чекає місто та його платників податків. Однак після результат не примусить на себе довго чекати. Таким чином проблема, що стосується підтримки у відповідному стані системи каналізації та водовідведення, при належному фінансуванні таки вирішиться. А от щодо людського фактору, то кожен має починати з себе.